1 мільйон за один місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Вітаю усіх. Моє ім'я Ілля Кабачинський. Це спеціальний ефір на радіо НВ. Почнемо з огляду того, що відбувається власне на фронтах. Зі мною на зв'язку Василь Пихньо, військовий глядач, ведучий радіо НВ. Мій колега. Привіт, привіт. Хотів би почати власне з того, щоб ти якось трохи пояснив, розповів, що відбувається на Курщині. Там у нас ось цей туман війни, як його називають, дуже багато різних повідомлень. Від нашої держави їх трохи менше, тому що вони спеціально не говорять багато. Але за останні кілька днів ми почули інформацію і про наступ, начебто, російських військ, і про дуже успішну контратаку наших військ, які розбили і колони бронетанкові російських військ і знищили начебто навіть кілька взводів російських ВДВ. Можеш пояснити, описати, що там відбувається і що нам чекати далі? Так, бачимо, в такому контексті, як двоє журналістів, можемо пробувати розбиратися в інформаційній цьому подачі цієї інформації, всього того, що в нас відбувається. Я пропоную розділити на два блоки. Оце справді А – російський наступ, Б – український контрнаступ. Тому що це якби два паралельні процеси, але вони між собою взаємопов'язані, але вони відносно паралельно відбуваються. І в інформаційному контексті сприйняття так само. Перше – російський наступ, який там розпочався, він розпочався 10 вересня. Там почалися рухи справді в бік населеного пункту Снагость. Але для мене дуже швидко стало зрозуміло, що ось ця перша хвиля, якою російські пропагандисти висвітлювали російський суперуспішний за їхніми оцінками наступ. Вони вже там з десяток населених пунктів займали з перших же днів цього наступу. Ну, займали в лапках, мається на увазі, в своїх публікаціях, в соцмережах і тому подібне. Для мене дуже швидко, десь на другий-третій день, стало зрозуміло, що це все не відповідає дійсності, тому що після цієї першої стартової хвилі великих успіхів успішних в лапках росіян, а потім абсолютно з російського інформполя, інформпростору повністю зникли повідомлення про те, що в них там є великий якийсь значний успіх. І до того ж, жодного відео, факту якогось підтвердженого того, що в них і цей успіх є, не з'являлося впродовж трьох днів. Окрім за виключенням одного відео, де колона російських військ в першій стартовій такій хвилі натиску проривалася до населеного пункту Снагость. І на третій день штиль по російських каналах стало зрозуміло, що цього всього немає. Плюс ще десь так уточнив ці всі свої міркування з бійцями, що там воюють. Є в мене такі хороші друзі, що там воюють. Вони кажуть, ну реально вже з початку другого дня російської наступальної операції наступ їхній почав згасати. Тому що всі прекрасно розуміли, що рано чи пізно цей наступ відбудеться, рано чи пізно доведеться нам бути там в обороні. І наші війська до цього насправді ще готувалися. Більш того, якщо дивитися по тих місцях, звідки росіяни починали цей наступ, і звідки вони його проводять досі, ну, хоча вже станом на зараз можна говорити, що він повністю знітився, але він був абсолютно в очікуваному місці. Ось це десь приблизно так само очікувано, як що наші війська вдарять в 23-му році по Запоріжжю. Всі говорили, всі описували ситуацію, всі десь так приблизно розуміли. Так і тут було очікувано, що російські війська будуть намагатися деблокувати їхні підрозділи, що там перебувають в ну такому собі оперативному оточенні в Глушковському районі. Це той район, про який ми багато в ефірах говорили, що він на південь від річки Сейм пролягає, що там є низка російських підрозділів, яким перебито мости через річку Сейм стаціонарні. Щонайменше, я бачив сінтерські зведення, 9 із 12 понтонних переправ було перебито. Ну, станом, принаймні, на минулий тиждень. Думаю, що зараз вже більше число як загалом зведених, так і перебитих понтонних переправ через річку Сейм. Відповідно, там росіяни перебували в такому, ну, дуже пікантному, можна так би мовити, сказати, становищі. І з метою того, щоб деблокувати ці підрозділи, російські війська і почали ці наступальні дії, що було цілком очікуваним, очевидним і зрозумілим місцем такого зосередження російського удару. Тому станом на зараз те, що бачимо на карті Deep State, тут я буквально сьогодні зранку говорив знову ж таки з бійцями, що там воюють, вони кажуть, те, що бачите на карті Deep State, а це відбиття росіянам такого населеного пункту, як Снагость із навколишніми селами біля нього. І ще, можливо, я очікую, що будуть певні зміни на їхню користь, от на російську користь в цьому секторі, в цьому районі. Вони можуть бути справді відбутися ці всі зміни на карті, тому що ще в певних там районах того ж таки населеного пункту Ольгавка, наприклад, можуть бути та
покращення становища тактичного російських військ. Тепер другий блок питання. Але зараз, станом на зараз, уже повністю знітився якби російський наступ, і справді ці всі удари дуже ефективно, як кажуть, наші бійці працювали хаймарси, і ті всі власні колони, про які ти кажеш, що з'являлися на відео, вони знищувалися в тому числі і за допомогою наших хаймарсів. Тепер другий пункт нашого контрудару – це є демонстрацією того, ті навіть стратегії, я би так сказав, по Курщині, яку обрало наше командування, це виключно маневрена війна. От наскільки маневрено наші підрозділи заходили на Курщину, роблячи просто хаос в російських тилах, що вони не розуміли в якийсь момент, де хто, що є, яка там вертикаль управління станом на той чи інший момент існує. Так от, всю цю маневреність зберігають і досі. Тобто, коли росіяни почали атакувати з метою деблокади Глушковського району на західному фланзі нашого прориву на Курщині, наші війська вирішили провести контрудар ще західніше, таким чином зробивши небезпеку для оточення російських атакувальних частин. Вчора з'явилося відео від Horn Group, це підрозділ ударних безпілотників і розвідувальних дронів, скажімо так, безпілотних літальних апаратів однієї з наших механізованих бригад, що працює там по Курщині, то за їхніми оцінками, якщо росіяни продовжили б, чому зараз ми говоримо про те, що знітився їхній наступ, якби вони продовжили далі наступати і закидувати туди додаткові резерви, то за розрахунками Horn Group до 8 тисяч російських військ могло б опинитися в підсумку в нашому оточенні, в нашій кишені, тому що справді наші війська пішли західніше російського прориву, роблячи ці контрудари, і зайшли в такий населений пункт, як Веселе. От сьогодні я такий теж повідомлення отримав від наших, від своїх друзів, які кажуть, Веселе тепер уже все, не Веселе, воно вже тепер Веселе. Десь приблизно ось так. Тому не почуємо ми, напевно, що офіційних коментарів, там, а свідомі того, від наших особливо посадових осіб, допоки, можливо, туди Сирський не поїде і не почне якось доповідати на ставку Верховного Головнокомандувача якусь нову інформацію. Але станом на зараз, мені здається, що варто говорити інформаційно і в тому, що спостерігаємо навіть в режимі туману війни, що російський наступ реально зупинений. І в тому сприяли а асиметричні дії наші, б в принципі готовність до відбиття цього штурму. І він був абсолютно з очікуваного місця завданий. Скажи, будь ласка, а от ми днями чули повідомлення від Зеленського, який говорить, на Росії, на Курській області почався контрнаступ, ми до цього готові, все йде за нашим планом, все добре. Тобто, як ти для себе в голові трактуєш оце пояснення? Чому Зеленський каже, все очікувано, все добре, все розвивається за нашим планом? Так, значить, це, до речі, це повідомлення, воно багатьох збентежило, особливо бійців, хто бачить свою ділянку, там, тактичну ділянку фронту. Це приблизно, я би його порівнював, можливо, водночас і логікою, і абсурд, як би це не було дивно, поєднано в цьому повідомленні, з заявою головнокомандувача Сирського щодо стабілізації ситуації на Покровському напрямку. Тобто, коли Сирський говорив про Покровський напрямок, напевно, мені здається, варто було би розуміти, що він говорить про стратегічні цілі досягнення росіянами своєї мети. Тобто, що зараз вони застрягли, направду вже застрягли в кількатижневих боях, от уже ми маємо фактично, що середину вересня, а станом на початок вересня там був у нас аврал, все сипалося і летіло на тому фронті, і зараз, станом на середину вересня, так, зберігаються осередки дуже напружених боїв і дуже загрозливих ситуацій, але загалом навіть ті потенційні котли, які малювалися, скажімо так, в уяві та голові і на карті для наших військ на Покровському напрямку, їх вдалося уникнути. Уникнути, зокрема, і за рахунок того, що були організовані там, як те ще називають військові вже оглядачі, аналітики, експерти, ар'єргардні бої, тобто бої за те, щоб так організовано війська відходили з певних позицій, зокрема це стосується і Невельського, зокрема це стосується і Галицинівки, Карлівки, тих населених пунктів на Покровському напрямку, які могли бути під реальною загрозою оточення. І от коли Сирський говорив, що ситуацію вдалося стабілізувати, то в ширшому сенсі, напевно, що він це мав на увазі, що немає ось тих геть загрозливих станів справ, про які йдеться. Але на тактичному боці, скажімо так, тактичному сенсі, кожен той боєць, який почув ту заяву, принаймні ті, з ким я спілкувався, вони кажуть, зачекайте, нема такого, щоб в них жодного метру просування, нема такого, щоб вони там повністю втратили можливості і темп до просування, вони продовжують наступати і забирати наші позиції на Покровському напрямку. Тому про таку якусь стабілізацію або ще щось говорити якось недоречно. І це от об'єктивно, це навіть в наших ефірах це все проговорювалося, ці теми. Так само в цьому контексті і
стратегічної логіки і, можливо, десь такого тактичного несприйняття цих слів Зеленського, я думаю, що і українське суспільство, і бійці на Курщині, зокрема, відреагували, та й не тільки на Курщині, відреагували на цю заяву президента про те, що все йде за нашим планом. Ну, типу, ну як може бути наш план? Те, що противник атакує і забирає певні населені пункти. З іншого боку, я розумію це стратегічне значення цих шах чи якогось пасьянсу, який складається між двома генштабами, російським і нашим, що тут же ж логіка полягає в тому, що якщо росіяни б'ються в наші захисні порядки на Курщині, а ці захисні порядки стійкі, і навіть якщо там доводиться відступати зі снагості, то в принципі оборона там не сипеться, не відступають наші війська, не повертаються назад до Сумщини, а продовжують тримати оборону. В росіян все рівно залишається мета, необхідність продовжувати цей наступальний темп для того, щоб, ну, власне, витіснити наші війська за межі Курської області. І якщо вони впираються в стійкі оборонні ряди, оборонні порядки, то в підсумку це завершується тим, що вони починають свої класичні м'ясні накати, м'ясні штурми, в яких втрачається багато живої сили і багато техніки. Техніка, повертаючись до того першого запитання, про що ми говорили, що там розбиваються цілі підрозділи згоди військ ВДВ. ВДВшники, там морські піхотинці, хто атакує росіян. Це, ну, насправді це елітні підрозділи. Так? Якщо вони розбиваються, то потрібно для того, щоб підтримувати цей наступальний темп, десь взяти додаткові ресурси. Де буде брати їх Росія? От тут якраз таки включається те очікування, яке існувало з самого початку Курської операції, що вони будуть поступово знімати з наших територій окупованих свої підрозділи, перенаправляти на свою територію, так само виходить, якби зайнято, окуповано, для того, щоб вибивати наші війська там. І, умовно кажучи, за Суджу, там, чи за Глушкову в перспективі, чи за Тьотькіна, влаштуються такі самі бої, як були облаштовані за Авдіївку, часів Яр, Торецький і тому подібне. А натомість на наших окупованих територіях ця кількість російських підрозділів буде зменшуватися. От я би так, напевно, розумів цю заяву про план Зеленського, тому що вона і логічна, і алогічна водночас. Тільки тут треба от розрізняти, напевно, що етапи сприйняття, бо щаблі сприйняття цієї ситуації. На стратегічному, напевно, виконується наш план. Десь на тактичному кожен боєць, що там зараз веде бої або вів бої у снагості, він скаже, та слухайте, ну який ж це може бути план, якщо нам довелося відступити, і росіяни здійснили доволі таки потужний накат, так би мовити. Мені хотілося ще по Курщині обговорити матеріал наших одних колег з CNN. Я не знаю, бачив ти чи ні. Вони поговорили, я за їхніми словами, за 15 бійцями з різних підрозділів, які, власне, наступали на Курщині. Ну і там стаття доволі таки, знаєш, темна. Багато втрат, дуже важкий був наступ, тому що старлінки не працюють на Курській області. Велика кількість втрат, поранених, тому що, знову ж таки, наступ був непростим, дуже стрімко розвивався, підрозділи губилися один з одним, є полонені і українські, але сам матеріал закінчується словами, що це дуже, якби, вдала операція, і кожний боєць, який от про це розповідав, в принципі, був би готовий на повторити цю історію, тому що вона, ну, така, типу, дуже підіймає ось цей бойовий дух і стала для України такою суперкорисною. Ти от коли читаєш якісь подібні матеріали, ти для себе в голові як думаєш, Курська операція це таки зухвала, класна і потрібна була, чи можливо ці війська потрібно було відправляти на Покровськ? Я теж читав цю, звісно, публікацію. Напевно, тут найперше, коли ми говоримо про будь-які західні ЗМІ, будь-які західні публікації, маємо бути свідомі того, що, ну, жоден західний журналіст не переживає цю війну зсередини. Він таким є стороннім спостерігачем, типу об'єктивним спостерігачем за всім, що відбувається, і може сказати, ну, це були там великі втрати для українського війська. Я думаю, що ідучи на цей наступ, наше командування та й кожен боєць розумів, що ці втрати будуть, тому що це логічно, ти будеш більше втрачати особового складу і техніки, коли ти в наступі, а не коли ти в обороні. Але це справді був доволі відчайдушний, сміливий і потрібний крок для того, щоб не тільки підняти морально-психологічний стан, а для того, щоб, наприклад, ми зараз могли говорити щонайменше, давай дивитися по фактах. Не будемо тут емоціями говорити, суто фактами. Щонайменше провести обміни. Два поспіль обміни з залученням вже навіть азовців. Ну так. Три обміни вкупі за останній час в процесі здійснення Курської операції. Я просто кажу за останній тиждень, фактично, що два. З залученням азовців, тобто вже азовці почали повертати. Це певний злам психологічний і дуже важливий, насправді, що злам. Це моральний буст для нашого населення, яке побачили, і не тільки для населення. Можливо, навіть населення хитає всередині, тому що справді у нас такі змішані почуття, а може треба було захищати Покровська, на чорта та Суджа. Ну, такі от там думки виникають людей. Але
Але я, як був, так і залишається прихильником цієї історії курської операції. Хоча, звісно, що я не в пікселі, я спілкуючись з людьми, які в пікселі, от нещодавно, боєць 82-ї десантно-штурмової бригади, яка, як відомо, там залучена до боїв була з самого початку. Я його запитав, кажу, бо 82-га бригада, потрібно розуміти, що це бригада, яка пройшла і минулорічний наступ на Запоріжжі, і цьогорічний наступ на Курщині. І вони, грубо кажучи, ті бійці, які мають і той досвід, вони можуть порівняти ці всі речі і по підготовці, і по проведенню операції. Так от вони кажуть, я запитав, як ви оцінюєте навіть і в порівнянні, і не лише обидва наступи, а загалом курську операцію. Так от вони мені, цитую дослівно, як мені сказали кілька бійців. От CNN робили свою вибірку, 15 бійців, так, і в мене була десь з 4 бійців, з якими я спілкувався, не тільки 82-га бригада, але інші штурмові підрозділи, там вони кажуть, це одне з найкращих рішень, яке ми могли провести. І те, як вона була проведена, це було одне з найкращих. Тому однозначно, що коли... Мені навіть не зовсім, чесно кажучи, подобається ця постановка питання в українському суспільстві для обговорення, типу, а може не треба було Курськ, а краще направити підрозділи на Покровськ? Потрібно розуміти, що ну ми би тоді нічого в нас би не змінилося. У нас би були б ті самі виснажливі оборонні бої на Покровську з, можливо, не такими стрімкими втратами територій, можливо, не з такими би там апокаліптичними заголовками у медіа, але ці підрозділи були б сточені, ми б не мали ні обміні, ми б не мали ні Курщини, ми б не мали ось цього от аргументу, факту, коли, грубо кажучи, всьому західному суспільству показують, що ми можемо Путіну засунути в пику наступ на його територію, а він мовчить, він якби не реагує. І це навіть на такому політично-дипломатичному сенсі певний є зріз обставин. Та й врешті-решт, не забуваємо, що на Курщині ми продовжуємо залишатися. Тобто вона продовжує працювати, ця історія. Не те, щоб ми вже там вийшли з нею. Ми продовжуємо залишатися там, і вона продовжує ця історія працювати. Тому так втрати, вочевидь, є. Так, тому що це наступ, і інакше не могло би бути. Але однозначно, ну, моя соціологічна вибірка, скажімо так, серед бійців, що брали участь в операції, каже, що це одне з найкращих, що ми могли ухвалити яких рішень. У нас з тобою ще є кілька хвилин. Я б хотів би повернутися до південного сходу України. Все-таки, що відбувається на Покровському напрямку, тому що пам'ятаємо ці слова Сирського, що там ні метро росіяни не отримали. Але зараз бачимо повідомлення про те, що досить небезпечно і важко на Вугледарі, і плюс Курахово часто чуємо. Чи міг би ти розповісти, що відбувається на цих ділянках? Яка там ситуація? Ну, тут очевидно, так, зачепив цю історію з заявою Сирського про ні метру не втратили. Я навіть, коли Сирський це говорив в інтерв'ю, я тоді порахував, чому він сказав слово 6 днів. За 6 днів не втратили ні метра. Тому що, якщо говорити виключно саме от конкретно про Покровський напрямок, то це не стільки ті населені пункти, де зараз точаться найбільш такі інтенсивні бої, наприклад, Українське, Гірник, раніше Карлівка, Невельське, бо це вже десь так на зламі Покровського та Курахівського напрямків ця територія. Ну і Вугледар – це не Покровський напрямок. Якщо виключно говорити про сам Покровський напрямок, то це населені пункти Гродівка, Новогродівка, які відкривають пряму дорогу до Покровська, напрямок Мирнограда. Там справді не було просувань, і досі, по суті, немає тих просувань інтенсивних, які би могли бути у противника. Але він, противник, і не робив би цих просувань без, як говорять правильно, забезпечення флангів. Тобто йому було б, він не може такою вузькою ковбасою кудись просуватися. Йому треба розширювати межі цієї, скажімо так, ковбаси, свого просування, своєї кишки, якою він наступає. Відповідно, розширення меж такого просування був рух на південь, це в напрямку Селидового. І населений пункт Селидове, от на момент, коли Сирський говорив, що 6 днів жодного просування, якраз таки по Селидовому було 0 просування в окупантів в бік цього населеного пункту. Зараз з Селидовим ситуація трішки погірша. Шелесину все ж таки після інтерв'ю головкома минуло добрячих днів 10, напевно, що приблизно. І з Селидовим ситуація погіршилася. Ворогів досі ще немає в самому місті, але воно вже заточилися бої на околицях Селидового, і тим не менше цей укріпрайон все рівно тримається. Він все рівно стоїть, все рівно тримається, не падаючи, так як, наприклад, впала доволі швидко Новогродівка. Тобто відповідні там дії, контрзаходи і висновки були зроблені. Тобто це конкретно, якщо говорити саме про слова головкома, про Покровський напрямок. Там все ок. А от південніше ще Покровська, його називають Південно-Покровський або Курахівський напрямок. Ну там, направду, у нас складна ситуація. Зараз
як я вже це і згадував, заточилися такі бої впродовж останнього тижня, якщо підсумовувати от сьогодні говорячи, останній тиждень це була операція з відступу наших військ із кишені потенційного охоплення, де, пригадуєте, були такі критичні заяви про те, що 4-5 наших бригад можуть потрапити в оточення райони тих населених пунктів, які вже знову ж таки називав, ще раз їх назву, Галицинівка, Карлівка, Невельське, Красногорівка. От весь минулий тиждень він ознаменувався прикриттям відходу наших підрозділів із цієї території, і я думаю, що воно буде фіналізуватися десь наступного тижня, що ми вийдемо на наступній рубіж оборони, це населені пункти Курахівка, Гірник, хоча там теж дуже складно, окупанти підступилися впритул до цих територій, а це не було нашим планом. Ось тут у нас насправді є велика помарка, так би мовити, помарка, велика проблема, тому що ми чекали, що ворог буде наступати на цей укріпрайон зі сходу на захід, а вийшло так, що він дуже стрімко прорвався на півночі і почав наступати з півночі на південь. Це не полягало в наші плани, і от тут зараз триває серйозна заруба за те, аби зупинити просування противника там. Але з кишені і з якимись оточеннями цю історію якби завершено, доволі грамотно наші війська відходять, і мусимо визнавати так, що у противника є цей успіх. Ну а наші війська завершують, ще раз повторюся, доволі таки організований відхід. А з приводу Вугледара, якщо те, що ти питав, це дуже дуже важка там оборона, тому що флангом намагається охопити Вугледар. Навіть не потрібно росіянам робити повне оточення Вугледару. Вони двома клешнями затискають, скажімо так, нашу логістику. Вони намагаються зробити такий вузенький коридор заїзду до Вугледару, і це останнім часом їхня доволі таки улюблена тактика. Вони не беруть повним оточенням, тому що для повного оточення, за тим, що книжка, як то кажуть, пише, потрібно робити два кільця оточення. Одне, а потім ще ширше кільце оточення для того, щоб повністю підрозділи були блоковані. В них просто реально не вистачає на це сил, щоб ось так прорватися. Тому вони роблять іншу тактику. Вони звужують максимально в тилу, таке, як то кажуть, горло пляшки по заїзду в той самий Вугледар або будь-який населений пункт, як це було і з Авдіївкою, наприклад. І по цьому вузькому місцю нашої логістики вони наносять максимальне вогневе ураження, а ми просто вимушені ним користуватися, оскільки потрібно евакуйовувати поранених, потрібно підвозити боєкомплект, потрібно все це робити. І кожна ось ця поїздка, вона перетворюється в таку серйозну... Дорогу життя. Тому ось таку ситуацію зараз намагаються реалізувати росіяни. Вийде їм це чи ні? Повертаємося до ситуації з Курщиною, до нашого плану, про який говорить президент. Якщо їм доведеться швидше направляти підрозділи до Курська, з того ж таки, наприклад, Вугледару, то може бути і вирівнювання ситуації там. Якщо ж ні, то росіяни будуть мати подальший успіх. І тут дуже, направду, багато невідомих іще. У нас з тобою півтори хвилинки. Скажи, будь ласка, коментар на тему того, як раніше висловлювався Буданов, що росіяни в якийсь момент вони стомляться атакувати, тому що наступи вони йдуть якимись хвилями, і він це начебто говорив червні-липні, ще місяці все, але вересень, наступи продовжуються. Деякі з наших військових кажуть, що ми зможемо зупинити росіян вже напряму під Покровськом, наприклад, якщо це найгарячіший напрямок прямо зараз. Як ти це бачиш зі сторони, спілкуючись з військовими, чи є це зменшення наступального потенціалу росіян, і чи дійсно Покровськ стане для них таким каменем, через який вони не зможуть пройти? Не знаю, тут і важко казати про те, що Покровськ стоїть, і важко казати про те, що це дуже невдячні, скажімо так, прогнози. Однозначно, Буданов знає щось більше, розуміє щось більше. Я хочу нагадати, що не лише Буданов говорив, але й командувач Нацгвардії Півненко, він теж в серпні говорив, що місяць-півтора росіяни загальмують своє просування. Як мінімум, загальмування просування ми вже бачимо, а так, щоб повністю сточитися і перестати наступати, поки що цього не спостерігається. Можливо, якась внутрішня інформація є. Врешті-решт, тут вже дуже багато ще дипломатико-політичних якихось рішень може бути включено в цей час. Зараз, мені здається, що заяви Буданова, врешті-решт, потрібно сприймати так, що це заява Буданова. Все ж таки він впливає і на противника, і на міжнародну спільноту, а не лише для нас. Він не завжди говорить, грубо кажучи, з нашою внутрішньою аудиторією. І, напевно, навряд чи зазвичай він це робить. Він говорить зовсім інші адресати його повідомлень, скажімо, що так. Але до кінця вересня я би ще був обережний з цими прогнозами. Зараз, як мінімум, в режимі спостереження можемо подивитися. Десь наприкінці вересня буде зрозуміло, а що ж насправді якось у нас є на фронті.
Дякую тобі дуже за те, що знайшов час поспілкуватись та власне розповісти актуальну інформацію, що відбувається на лініях фронту. Нагадаю нашим слухачам, Вольциль Пихньо, військовий глядач, ведучий радіо НВ. Мій колега був з нами на зв'язку. Говорили власне про Курщину, про контратаку росіян, яка поки захлинулася, та про те, що відбувається на Покровському та інших напрямках. Зараз будуть новини від моїх колег, і після цього повернемося власне до ефіру. Будемо розмовляти про те, як працює наш морський коридор, який тепер вже не тільки зерновий, які в нього успіху і подальші плани. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.